Сіяли, вирощували, збирали. Попри повітряні тривоги і обстріли, сподівалися на гарний врожай, який вдасться вдало продати. Проте терористи вирішили інакше. За одну ніч територію цього фермерського господарства на півдні Одещини ворог атакував двічі. Три ракети поцілили по зерносховищах та ангару з технікою. В складі той, що повністю згорів, був знаходився горох, ріпак і частково ячмінь. 100 тонн гороху, 20 тонн ячменя, ну це приблизно, і ріпак десь 180 до 200 тонн. Ольга та її колектив у розпачі. Крім збіжжя, згоріли три вантажівки та майже вся сільгосптехніка. Щоправда, частину врожаю вдалося врятувати. Його перевезли на зберігання до сусідів. Проте, як його продати після того, як РФ розірвала зернову угоду? Ну, це дуже тяжко. Ми не то, що тяжко, поки тільки вирішуємо, що маємо робити, проблеми є. І з цим урожаєм треба зрозуміти, що робити далі. Це господарство лише одна із цілей у серії масованих ракетних ударів країни-агресорки, що розпочалися одразу після виходу Росії з зернової угоди. За 9 днів пошкоджено або повністю знищено 5 суден, 26 об'єктів у портах Одеси, Чорноморська, Придунайських, Ізмаїла та Рені. Це переважно олійні та зернові термінали. Та одеські аграрії демонструють, що здатні працювати за будь-яких умов. За кілька днів Одещина повністю закінчить збирання ранніх культур. І врожай більший, аніж торік. Ми маємо на сьогодні вже 1,5 мільйона зібраних. І ми плануємо, що в цьому році всіх зернових, зернобобових, ранніх і пізніх, ми зробимо показник до 4 мільйонів тонн зерна, незважаючи на всі обставини. Тож вантажівки зі збіжжям вночі прямують до портів Придунав'я. Після перекриття морських шляхів вони є головною ланкою експорту українського збіжжя. Безумовно, не можна порівняти канал Дунаю, який спроможний на сьогодні експортувати 2,5 мільйона, з великою водою портів Південного, Одеси та Чорноморська, який спроможний експортувати в місяць біля 6-7, навіть 10 мільйонів тонн зерна. Проте українські фермери заспокоюють. Минулого року отримали досвід роботи за умови повної блокади морських портів. Використовуючи залізницю, автошляхи та дунайські порти, пропускна спроможність яких за цей час зросла втричі. За рік у дунайському кластері відкрили 20 нових терміналів. Якщо говорити про, скажімо, 14 переходів залізничних на європейські країни, плюс автомобільні переходи, плюс Дунай, то ми десь виходили десь до червня місяця 2022 року на 2-2,5 мільйони тонн. Там є певні потенціали і резерви по цих трьох напрямках, як би ми могли вдосконалити і додати ще частину. Є у нас значні резерви по роботі з Дунаєм. Збільшити сухопутні та річкові резерви допоможуть і міжнародні донори. Про це заявили під час останнього візиту до Одеського порту адміністраторка Агенції США з міжнародного розвитку Саманта Пауер. Ми допоможемо модернізувати пункти перетину кордону, ми вдосконалимо критичну інфраструктуру залізничного сектору, розширимо доступ до запчастин та модернізації залізничних вагонів і рухомого складу. Загалом американська допомога українським аграріям сягне чверті мільярда доларів. Ми маємо колективну відповідальність та інтерес, щоб українські фермери залишались в бізнесі. Ми надаємо їм ресурси, щоб зберігати урожай, поки він не може бути проданим. Кошти, які ми надаємо, допоможуть фермерам виростити новий врожай, навіть якщо старий не буде проданий. І це дуже вчасно, адже закриття морського шляху для експорту зерна може призвести до банкрутства українських аграріїв, які сіють та вирощують урожай в кредит протягом 300 днів на рік, аби продати за кілька днів. Це може вплинути і підтискати на ціни на внутрішньому ринку. І ми знову можемо зіткнутися з минулорічною ситуацією. Коли світові ціни зростають, наші конкуренти по вищих цінах працюють, а український аграрій знову буде працювати на внутрішньому ринку по нижчих цінах і з високою вартістю матеріальних ресурсів. Пальне, там засоби захисту рослин, там і таке інше. Саме тому уряд України готовий продовжувати зернову ініціативу за участі ООН, Туреччини, але без Росії. І вже створив державний фонд компенсації збитків для суден, які погодяться брати участь у коридорі. За словами міністра інфраструктури України, такий запит у вантажовласників і судновласників є. Цей фонд передбачає 20 мільярдів гривень на забезпечення гарантій компенсації, якщо судна та вантаж отримують пошкодження внаслідок війни. Це вирішить питання страхових виплат.
І хоча після військових погроз країни терористські ціни на страховку зростуть, але не буде тривалих простоїв через штучні перепони при проході Босфора, які у зерновому коридорі створювала Росія. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».